ще 5 хвилин, ти одна і я один. На майданчику біля Палацу культури Світлопільський в Олександрії зібралося кілька сотень олександрійців. Тут свій вже 46-й захід у рамках вуличного туру Європою та Україною провів відомий рок-гурт «Козак Сістем». Наголошують, це не концерти, а акції. Тут слово «концерт» не дуже доречно, тому що в наших акціях немає розважальної складової. І, можливо, через те іде розголос по країні, нам дозволяють грати. От всі запитують, як вам дозволяють, іншим не дозволяють. Ми робимо ту роботу, яку робили ще з 2014 року. Наші пісні, наша громадянська позиція, вона просто зараз почала доходити до людей. І ми в своїх піснях і в своїй поведінці, в своїх меседжах дуже природньо виглядаємо. Тому нам дозволяють. Акції проводять з метою збору коштів для ЗСУ та підтримки духу українців. Зокрема, переселенців всередині країни та за кордоном. Ці люди з великим задоволенням приходять на наші акції, бо вони відчувають себе одним цілим. Одним цілим з Україною. Для них це важливо. І оцих 100 гривень, які вони залишають в скринці, ми їм пояснюємо, що ці 100 гривень, вони будуть конвертовані. Вони будуть конвертовані, ну, наприклад, в даному випадку в дрони. Збирання коштів важлива складова, але все-таки більш важлива складова спілкування з людьми. Під час акції олександрійці з однаковим завзяттям донатять на потреби армії та підспівують артистам. А тепер ви самі. Раз, два, три, чотири. Там війна. Разом слухачі та гурт співають марш січових стрільців. І передають онлайн вітання нашим бійцям на передовій. Ми всі передаємо вам вітання, і не тільки Козак Сістем, а вся Олександрія. Хлопці, ми пишаємось вами. Слава! Гурту «Козак Сістем», що раніше мав назву «Гайдамаки», у цьому році виповнилося 10 років. Замість ювілейного концерту артисти влаштували цей благодійний тур. Акції в різних містах активно підтримують їх прихильники. Знайома з ним з 2017 року, з моменту, коли в Україні було оголошено безвіз. Тоді вперше я цих хлопців побачила, почула і закохалася в їх творчість назавжди. Гурту 10 років, із них 5 я їх знаю. Їх репертуар, я не можу сказати одне слово патріотичний. Це не тільки патріотичність, це вірші з глибоким сенсом. Це дуже гарна музика, до речі, у всіх хлопців є музична освіта. Знакомство з ними почалося ще з тих времен, коли вони були гайдамаки, приїжджали в Олександрію, був тур в підтримку української мови. Я для себе їх тоді відкрив, грали дуже цікаво, самобутно, з хорошим уклоном фолк, рок такий, ракешник хороший, тяжеленький. Ребята молодці, професіонали, від душі зажгли. На своїх вуличних виступах козаки вже назбирали на кілька десятків пікапів та дронів для захисників. Далі у рамках туру артисти вирушать на північ України. Україна! Україна! Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.